В першій частині ми описували події, на тлі яких виникла ідея дострокової чистки 1932 року. А тепер подивимося, як це відбувалося на практиці. Хто були членами комісії та кого конкретно вони відсівали. У Слов'янському районі чистки почалися у грудні 1932-го, і ми природно заглянемо в ті села, які нас цікавлять. Це Вовніги, Башмачка та Сергіївка. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Почнемо з Башмачки. І маємо склад комісії, яку сюди кинули. Так званих старих більшовиків із Харкова. Ну, позвольте, як же він служив в очистці? Я його туди не назначав. Йому господин Швондір дав рекомендацію. Голова комісії Томашун Ян Янович або Яніс Томашунс. 43-річний уродженець Латвії, латиський революціонер. Біографія відповідна. Член партії з 1905 року, у 1921-му творив неподобства як продпрацівник на Поділлі, зокрема Кам'янець-Подільському. На момент, що нас цікавить, з 3 липня 1932-го член президії та член партійної колегії Центральної контрольної комісії КПБУ, також голова Харківської міської контрольної комісії КПБУ. У 1937-му його заарештують, але бозна куди він потім подівся. Члени комісії зчищення – це представники Центральної контрольної комісії Ларін та Стаханов. Про них практично нічого не відомо. Ларін СТ – член партії з 18-го року, представляв Харківську область на 10-му з'їзді. Г.І. Стаханов – член партії з 17-го року. І секретар комісії зчищення Айзенберг Г.С. – також член партії з 17-го року, який на 12-му з'їзді РКПБ у 23-му році представляв 5-ту червонопрапорну армію під командуванням Уборевича. І про Айзенберга тільки відомо, що через рік у 33-му він зробить доповідь підпорядкувати роботу сільпо інтересам колгоспного виробництва. А в 36-му Айзенберг обійматиме посаду заступника голови ради, заступника народного комісара внутрішньої торгівлі УРСР. Далі його сліди губляться. У 38-му його боса, комісара внутрішньої торгівлі УРСР Богатирьова розстріляють. Цілком ймовірно, що його заступники теж не уникнуть репресій. А тепер до самих засідань, коли ми зрозуміли, хто були ті люди, які провадили чистку. Ми всіх партійців, які підлягали чистці, не будемо, звичайно, розглядати, а лише тих, хто обіймав відповідальні посади в селі і хто позначився якоюсь поведінкою. Термінологію ми вивчили в попередній частині, тож подивимося, як її застосовували на практиці. І ось 7 грудня 1932-го у середу комісія у складі Томашун, Ларін, Стаханов, Айзенберг зібралася у Башмачці. Присутні 6 членів партії, 13 кандидатів, 9 комсомольців та 126 колгоспників. Першим викликали Карпюка П.В. 1900 року народження, секретар башмачанського партійного осередку. Прізвище для Башмачки не характерне, отже не тутешній. Карпюка з лав партії виключили за опортуністичне керівництво роботою хлібозаготівлі, за немобілізацію колгоспного активу на виконання плану хлібозаготівель, за відсутність роботи з комсомолом. Він ні разу не поставив питань про хлібозаготівлі на комсомольських зборах, за проявлення благодушія та за відсутність боротьби з куркульським елементом як правого опортуніста. Далі Коваленко О.Т. 1899 року народження. Можна припустити, що це хтось з Тихоновичів. Кандидат у члени партії з 30-го року. На запитання голови комісії, чому його не перевели до цього часу членом партії, Коваленко надав хитру відповідь, що йому потрібно ще більше часу для виховання. Адже напередодні він стверджував, що план хлібозаготівлі нереальний. А якомусь товаришу Черненко взагалі зізнався, що бажає залишити партію. Коваленка обізвали куркульським рупором, а за заяву про нереальність планів хлібозаготівлі – кулацьким агентом. З кандидатів в партію природно його виключили.
Третяк П.Л. 1899 року народження. Мабуть, це Павло Лаврентійович, який так само, як Куркульський рупор, стверджував про нереальні плани. Також він не провадив боротьбу за чистку відходів, де містилося до 30% зерна, чим втілював куркульську політику опортуніста. Михайленко П.М. 1896 року народження. Артіль «Схід». Замість мобілізації колгоспного активу на виконання плану хлібозаготівлі, займався підрахунками та доказами про нереальність планів. Як правого опортуніста з кандидатів в члени партії Михайленка виключили. Адже підрахунки та докази про нереальність планів – то найстрашніший гріх. За таке викинули з партії навіть секретаря Солонянського райкому. Про таке не то, що говорити, а й думати не можна. Не туди хата Давид Харитонович, 1894 року народження, завідуючий крамницею центру спирту. Цей навмисно не з'явився на чистку, хоча його двічі попередили. Нас тут цікавить той факт, що в Башмачці знаходилася крамниця центру спирту, тобто окрема лавка, яка торгувала алкогольними напоями і споювала селян. А ось якийсь Фатєєв Митрофан Михайлович, 1893 року народження, член партії, як і більшість, з 1932-го. Теж не башмачанський, але у 1932-му був головою Башмачанської сільради. Червоній армії з 1919-го і вже мав зауваження в жовтні 1932-го за кепське виконання плану хлібозаготівель. Фатєєв почав виправдовуватися, що це робітники райземвідділу винні, адже провадили ідею нереальності планам хлібозаготівель. Також він звинуватив районний виконавчий комітет на чолі з товаришем Макаровим, про якого ми розповідали у першій частині. Такий план викручувався Фатєєв. Можна було виконувати, але через невірство керівництва це передалося в їхнє середовище. Фатєєва в партії залишили, але оголосили сувору догану з попередженням. Дорікнули, що план хлібозаготівель виконано по Башмачанській сільраді на 43%, але його можна було виконати повністю. А винен в цьому і Фатєєв, який кепсько розставив сили, не було відповідальних за цю роботу по дільницях. А тепер те, про що ми говорили в першій частині. Що все це була показуха, через 4 роки партія оголосить кампанію по обміну партійних квитків. Фактично це буде нова чистка 35-36 років під гаслом посилення пильності після вбивства Сергія Кірова. У грудні 36-го Фатєєв під час перевірки та обміні пар документів на нові зразки подасть клопотання про зняття з нього партстягнення, які на нього наклали в 32-му при достроковій чистці. На цей час він працюватиме головою артілі «Дружелюбність», клопотання підтримає Бутовичівська парторганізація. В результаті сувору догану з Фатєєва знімуть, і він знову стане кришталево чистим перед партією. І ось така ремарка. Коли Фатєєву оголошували догану, то при цьому були присутні 6 членів партії, 13 кандидатів, 9 комсомольців та 126 колгоспників. А знімала догану Дніпропетровська партколегія вже тишком-нишком. Восьмого грудня 32-го комісія перебралася до Вовнігів, де на той час мешкали мої бабусі з дідусем і 4 малими дітьми. Була така фотографія 32-го року, вона не зберіглася, але я її пам'ятаю, як вони всі худі такі були, сидячи біля хати. Через рік мій дід Коновець Степан Іванович помре, ослаблений голодом та хворобами. Не був він, слава Богу, ані комуністом, ані радянським активістом, а навіть навпаки. Подейкували, що незадовго до смерті за якийсь антирадянський віршик його доправили у Допру, де він просидів приблизно з місяць. І от Вовниська сільрада, засідання комісії з чищення перед товаришами Томашун, Ларіним, Стахановим та Айзенбергом зібралися членів ВКПБУ 2, кандидатів 5, комсомольців 3, колгоспників 55. Порядок денний – персональна чистка у зв'язку з невиконанням планів хлібозаготівель.
Першого на килим викликали 27-річного танцюру Павла Дем'яновича, члена партії з 32-го року, секретар партосередку родом з Аполонівки. Ми пам'ятаємо, була така практика надсилати чужих партійців на села, щоб не було в цій громаді у нього родичів і друзів, яких би він шкодував. Показники у танцюри казкові. План хлібозаготівлі виконав на 79%, а робітниче постачання аж на 100%. Примітка у протоколі. Село Бідняцьке, куркулів вигнали. Чистку танцюра пройшов, у партії його залишили. Втім, запропонували у найкоротший термін закінчити виконання плану хлібозаготівлі. У 1935-му танцюра буде навчатися у вищій комуністичній сільськогосподарській школі, а в 36-му, коли змінювали партквитки на новий зразок, він вже буде головою колгоспу імені Хатаєвича. І раптово йому дають таку характеристику. З матеріалів, що надійшли до партколегії, виявилося, що при вступі до партії, а також на чистці 34-го року Павло Дем'янович приховав куркульське походження та службу батька в поліції городовим, тобто поліціянтом, та факт розкуркулення батька у 29-му. В анкеті написав, що батько був писарем у поліції, але коли притиснули, то зізнався, що таки городовим. Також танцюра знаходився у зв'язку з куркулями та мав антипартійні настрої. Будучи головою колгоспу, знущався над комсомолкою Сміюхою, з якою перебував у романтичних стосунках за живої дружини. Знущання полягало в тому, що танцюра залишив комсомолку Сміюху, коли та була хвора. Звинувачувався у грубому, бездушному відношенні до колгоспників, чим викликав невдоволення колгоспників. Також він допускав зловживання в колгоспі, а у роботі ігнорував вказівки первинної парторганізації. Кінець кінцем завели на танцюру справу та виключили його з партії. Але при цьому партколегія постановила можливим через рік за клопотанням первинної парторганізації переглянути справу про партположення танцюри. І вказали на той час секретареві Солонянського райкому Михайлу Івановичу Головашу, 1897 року народження, родом з Харківської області Близнюковського району, члени ВКПБУ з 19-го року, що той саботує засідання таких партколегій, чим порушує вказівки 3-го пленуму КПК. Головашу все це минеться, він піде воювати у 41-му як майор, політпрацівник, отримає медалі за бойові заслуги, та й танцюра теж переживе всі ці партійні неприємності, теж піде на війну, там його теж нагородять медалями. Другим постав перед комісією Сич Федір Арсентійович, 1900 року народження, член партії з 32-го року, голова споживчого товариства у Червоній армії з 21-го року. На запитання голови комісії про рішення пленумів ВКПБ відповіді не надав, бо не знав. Постановили вважати товариша Сича таким, що пройшов чистку, в партії його залишили. Федір Арсентійович загинув у 1942-му у Харківській області, Печеніському районі, село П'ятницько, поряд у лісі. Третій – Даниленко Василь Карпович, 1898 року народження, рядовий колгоспник, кандидат, його в партії залишили. Він покине цей світ у 1973-му. Четвертий – Третяк Іван Назарович, 1899 року народження, фігура відома у Вовнігах. Самий, що не є радянський активіст. Мій дід Степан Коновець з ним навіть товаришував, хоча й не поділяв його поглядів. І батько мій потім дружив з його сином Федором. У 20-х роках Іван Назарович Третяк був головою сільради у Вовнігах. Коли у 28-му організували МТС, то Іван Назарович став завідувачем. Напевно, приймав участь у розкуркуленні, та ось маємо спогади його сина Федора Івановича, як це було. Розкуркулювали село так. Багатих було в нас небагато. Розкуркулені Сміюха Іларіон, братки, Вискарки, Марчинок Іван. Батько казав так: знаєте що, щоб вас не вивозили у табори десь у глибину Росії, то розлучіться на цей період. До міста, швиденько там влаштуйтесь на роботу,
лише на цей період. Це закінчиться, і ви повернетесь. А звідти, мається на увазі з Сибіру, ви вже не повернетесь. А потім знову з'їдетесь. Декотрі послухали. Братко Уляна із Василем розійшлися. Прийшли розкуркулювати. То й що? Хату залишили їй. Половину хати забрали під сільраду. Дядько Василь пішов у місто, 2 роки у місті побув і повернувся. І повернули їм хату, і вони жили. Сини його були один бригадиром, другий Толя закінчив інститут медицинський. І все так гарно получилося. А ті, хто не послухались, ті залишилися і загинули. Кінець цитати. У 1930-му Іван Назарович Третяк став кандидатом у члени партії і головою рибколгоспу. План виконав на 60%, співпрацював на хлібозаготівлі та іншим кампаніям. Йому не вдасться у 41-му евакуюватися, він потрапить в окупацію, німці його навіть заарештують, але потім відправлять до Німеччини, звідки він повернеться і помре у 1962 році. П'ята предстала перед комісією вискарка КС 1898 року народження. Середнячка, кандидат у партію, 120 трудоднів, була хвора, в партії її залишили. Шостий – Богдан Іван Кононович, 1903 року народження, кандидат з 1932 року, голова якогось колгоспу у Вовнігах. План виконав на 78%. В партії Івана Кононовича залишили. Про його долю я нічого не знаю. І сьомий – вискарка Захар Порфирович, 1904 року народження, член партії з 28-го року, воював на стороні Червоної армії. Перед самим засіданням комісії його вже виключили з партії за невиконання плану хлібозаготівель та інших політичних кампаній. В сучасний момент, як доповіли на комісії, працював на виробництві у Запоріжжі. Захар Порфирович згодом подасть апеляцію, як годиться. У партії він залишиться і загине в бою у 44-му році у Вітебській області в званні капітана на посаді командира стрілецької роти. Ось так проходило засідання зчищення у Вовнігах та Башмачці, але є ще одне село, що нас цікавить – це Сергіївка. Серед інших перед комісією постав Заруденський Г.М. 1902 року народження, мабуть, брат Петра Мефодійовича Заруденського, кандидат в партію з 31-го року. Ось що про нього розповіли свідки. Заруденський є куркулем, він мав орендної землі, найману працю, молочарку. Його брата, як активного петлюрівця, бандита, червоні розстріляли, і в сучасний момент Заруденський займається зловживанням вкупі з головою сільради Мотузкою, цебто декілька днів тому продали в місті Дніпропетровському 6 центнерів овса та мішок магаро. Кінець цитати. Магаре – це чумиза. Не знаю, чи споживають зараз цю чумизу, але у 1932-му аж бігом. Заруденського, як куркуля, який займався розбазарюванням зерна та продажем на приватному ринку 6 центнерів овса та магару, з кандидатів в партію виключили та запропонували ізолювати його як політично небезпечного. Ось маємо. Брата цього Заруденського розстріляли червоні, як активного петлюрівця, а він поліз у цю саму партію. А клеймо політично небезпечного – то пряма дорога, в кращому випадку – на заслання, у гіршому – в концтабір на будівництво Біломорсько-Балтійського каналу. Другим постав перед комісією сам голова Сергіївської сільради Мотузка Н.М. 1898 року, в Червоній армії з 21-го року. Тобто такий собі персонаж, що може і розстріляв брата Заруденського. План хлібозаготівлі Мотузка виконав на 47%, оранку назяб лише на 10%. На запитання, чи займається він п'янством, чесно відповів: частково займаюсь. Але за те, що вони з Заруденським пиячили разом та розбазарювали з хліб,
І за саботаж хлібозаготівлі Мотушку теж з партії виключили і постановили також ізолювати як політично небезпечного. Далі Горб М.Д., 1900 року народження, член партії з 32-го, але цікаво, що Горб постав перед комісією вже виключеним з партії за зрив хлібозаготівель. На питання, чому так сталося, відповів, що це було ще в липні, хліба в артілі зовсім не було і за це й виключили. Основне запитання, чи не виключили вас за те, що ви казали, що план нереальний? Це Горб заперечив. Далі комісія поцікавилася, чи має Горб зв'язок з куркулями. На негативну відповідь спитали, а хто ж ваша жінка за соцстаном? Куркуль. Голова колгоспу «Перемога» І. Кучерін висловився проти Горба. Той таки виступав за нереальність плану хлібозаготівлі, мав зв'язок з куркулями, переховував висланих куркулів, і Горба як куркульського агента з партії виключили. І так само постановили ізолювати як політично небезпечного. І нарешті подивимося, як чистка проходила в міліції. Міліція по ходу повинна за порядком стежити, але їх зобов'язали забезпечити повне усунення з ринку перекупників зерна і борошна, адже продаж хліба на базарі була заборонена. Тож подивимося, що вимагали з міліціонерів. 28 грудня 32-го року, в середу, напередодні Нового року, зібралася комісія. Ті самі Томашун, Ларін, Стаханов, але секретарем вже не Айзенберг, а якийсь Рожба. Перед комісією Губрій, Є.А., 1901 року народження, в партії з 30-го року, політінспектор міліції, він же секретар партійного осередку. Політінспектори спостерігали за тим, щоб усе, що коїться навкруги, мало комуністичну закваску. Наприклад, ось я знайшла таку фразу в документах. Заборонити аматорським акторам ставити українські твори лише вистави із комуністичною закваскою. Губрій Є.А. розповів, я працюю в міліції з початку 32-го року, в той час якраз зняли бувшого начальника міліції Савулгодзе за всі безобразія, що він робив. На мене було покладено посаду ТВО начальника міліції району, і я не встигав провадити партнавчання та партроботи в плановому порядку. Виступив товариш Куль. Губрія знаю давно, він не лише цікавиться міліцейською роботою, а також всіма сільськогосподарчими кампаніями, які провадяться на селі. Ну, за те, що Губрій цікавився сільськогосподарськими кампаніями, він пройшов чистку, в партії його залишили. А от і сам начальник Солонянської міліції Дубос І.І., 1902 року народження, член партії з 27-го, в Червоній армії з 19-го року. Пройшов генеральну чистку у 1929-му на ура. Запитали, як допомагаєте виконанню сільськогосподарських політичних кампаній? Прохаваний Дубос дає єдино правильну відповідь. Всю свою роботу ми провадимо в розрізі допомоги скорішого виконання сільськогосподарських кампаній на селі. Чи були випадки, коли ваші міліціонери відпускали осіб, які крали хліб? Знову правильна відповідь – не було. Дубоса в партії залишили, такими кадрами не кидаються. Далі пішли рядові міліціонери та дільничі інспектори. З усіх вибивалася особа пікінера Гаврили Спиридоновича, який народився у 1905 році у селі Широкому. А в партію вступив, коли йому було лише 23 роки. Поспішав, мабуть, робити кар'єру. Начальник міліції Дубос повідомив комісію про такий факт. Одного разу пікінер приїхав в село Широке, напився там п'яним і почав дебоширити. Тобто, коли взнав, коли за його дівчиною бігає другий хлопець, він його вивіз за село та почав йому погрожувати. І от, за систематичне пияцтво, за те, що заснув на варті в Держбанку, за дебоширство і погрози селянам у п'яному вигляді, дискредитацію міліції з партії Гаврила Пікінера виключили. Ну нічого, він це переживе, потім ще прийме участь у німецько-радянській війні і буде нагороджений двома орденами слави 3-го ступеня.
як ми побачили, чистки міліціонерів переслідувало дві мети. Перша – знову-таки покарати за найтяжчий гріх висловлювання про нереальні плани хлібозаготівель. І друге – всі мають вигрібати селян хліб, включаючи міліціонерів, під пристойним приводом цікавитися, як виконується план хлібозаготівель. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Тож підбиваємо підсумки. Три райони зазнали дострокової чистки у 1932-му на Дніпропетровщині. Великолепетиський, Васильківський та наш Солонянський. Наслідок цього в партії почалися проблеми з кадрами. Тож з 1 грудня 32-го до 10 січня 33-го обкомом було спрямовано до цих районів на постійну партійну роботу 67 осіб, на радянську кооперативну та іншу 107 осіб. Проте це не покращило ситуацію з управлінським апаратом колгоспів і сільради, оскільки новопризначені посадовці або відмовлялися їхати, або тікали з села. У Солонянському районі партквитків позбавили голову райвиконкому Івана Макарова, секретаря райкому КПБУ Сердюченка, заворга райкому Поджука, а колишньому секретарю райкому Нетьосіну оголосили сувору догану з попередженням та заборонили впродовж 2 років працювати на керівних посадах. Не меншого погрому зазнала і комсомольська організація. Так, із комсомольської організації Солонянського району загальною чисельністю 734 особи було вичищено 203, серед яких 11 секретарів комсомольських осередків, 11 колишніх комсомольців, визнаних політично небезпечними, вислали. Наступна планова чистка пройде в 1934-му. Потім у чистках необхідність відпаде, адже почнеться великий терор 37-38 років. Та на Заході, як завжди, пом'якшать цей термін і назвуть цей терор «Велика чистка» – «Great Purge». Офіційна практика чисток партійних рядів буде скасована на 28-му з'їзді партії у 1939-му. І те, про що ми розповідали в замальовках повоєнних років, це будуть вже чистки неофіційні і провадитимуться тишком-нишком.